Прокуратура розслідує незаконний видобуток вугілля в Ізюмському районі. Правоохоронці виявили ділянку, на якій без документів на право користування землею видобували кам'яне вугілля. Подробиці далі. На Харківщині підприємці незаконно викопали вугледобувну шахту. Біля села Петрівське Ізюмського району правоохоронці виявили ділянку, на якій без документів на право користування землею видобували кам'яне вугілля. Про це повідомили в прокуратурі Харківської області. 15 липня правоохоронці провели огляд місцевості та взяли зразки ґрунту, вугілля і води. На цьому підприємстві працюють близько 10 людей. Обладнання, яке використовується, воно сумнівної якості. Тобто в цій ситуації здійснювався видобуток вугілля в так званих копанках. Також правоохоронці вилучили чорнову документацію і журнали обліку. Встановлено, що підприємство працювало з порушеннями правил безпеки. Це створювало загрозу життю людей. Після моніторингу публічних кадастрових карт було встановлено, що земельна ділянка не відведена для видобутку вугілля. Також було направлено запити до Пенсійного фонду України. На відповідь була отримана інформація, що на цьому підприємстві з 19 по 20 рік працювала лише одна людина. З 20 року на підприємстві не працювала жодної людини. Суму збитків, які завдали державі незаконним видобутком корисних копалин, встановлять після проведення експертиз. Наразі досудове розслідування триває. Світлана Сухомлин, вечірні новини.